Вітаю вас, власний погляд. Ми говоримо про ринок м'яса та молока. У нас у студії аграрний експерт Ольга Мозгова. Вітаю вас, пані Олю. Отже, загалом протягом минулого року виробництво м'яса в Україні зросло майже на 2%. Згідно показників, експорт яловичини збільшився на 95% у порівнянні з 2011 роком і м'яса домашньої птиці субпродуктів на 62%. Яка, власне, ситуація нині на ринку в 2013 році м'ясо-молочних продуктів? Якщо подивитися на нинішню ситуацію, то маємо позитивні результати. Спостерігається збільшення і поголів'я, спостерігається збільшення і виробництва м'ясної продукції. За рахунок чого маємо такі позитивні показники? Ми маємо за рахунок збільшення виробництва крупними господарствами. Це, мабуть, що треба відзначити той факт, що в Україні за минулий рік і в цьому році десь близько 150 інвестиційних проєктів в тваринництві, чого раніше в попередні роки не відзначалося. Це треба також відзначити за рахунок того, що державою було закладено близько 650 мільйонів державної підтримки для тваринництва. Хоча, взагалом, якщо це перерахувати на одну голову, то це невеликі суми, але все ж таки підтримка є. І ми думаємо, що в майбутньому ця підтримка також буде зростати, оскільки без неї тваринництво буде дуже тяжко витримати в умовах світової конкуренції. За умови такої підтримки, на які показники можна розраховувати до кінця цього року? До кінця цього року, ну, мабуть, що знову ж таки збільшення виробництва молока десь процентів на 3-4. Я кажу про крупне товарне виробництво і також, мабуть, що на 5-6% це виробництво м'яса, але в основному це буде за рахунок м'яса птиці. Скажіть, будь ласка, за умови зростання показників виробництва м'яса, нарощування молока, як саме отакі показники позначаться на вартості? Що можна сьогодні сказати українцю? Ну, на даний час ми спостерігаємо дещо зниження закупівельної ціни на свинину, вона впала порівняно з кінцем минулого року. І якщо вона на кінець минулого року десь була порядка 20 гривень, то зараз це десь 18-19 гривень. Що, здавалось би, мало відзначитися на зниженні ціни для кінцевого покупця, але ціни залишилися досить сталими, залишаються ціни, що пов'язано із логістикою, пов'язано з торгівельними націнками і таке інше. Тобто ціни будуть залишатися сталими, але рости вони не будуть? Які будуть? Зараз немає передумов для зростання ціни. Ми, дивлячись на те, що в собівартості виробництва м'ясної продукції, молочної продукції близько десь 65-70% складають корми, а по прогнозам урожай цього року має бути все-таки добрим, і підстав до збільшення цінових на корми немає, тому немає якихось таких особливих підстав до збільшення ціни і на готову продукцію. Тобто українці можуть не хвилюватися, м'ясо не будуть їсти за стабільними цінами споживати? Для хвилювання поки що немає якихось таких особливих причин. А що стосується експорту свинини, зокрема, і свинини, і яловичини? Ну, скажімо, якщо по минулому році ми експортували десь близько 120 тисяч тонн м'ясних виробів, це значно зросло у нас експорт м'яса птиці і був досить високий експорт свинини. Але напрямком експорту у нас була майже одна країна, це була Росія, і ще частково інші країни СНД. Якщо подивитися по показникам за 2 місяці цього року, ми маємо десь близько 27 тисяч тонн м'яса експортовано, що перевищує показники минулого року, десь, значить, на, мабуть, що на 7-10 тисяч тонн. І в які країни, зокрема? Це знову-таки в нас залишається у нас Росія. По м'ясу птиці у нас є перспективи експорту на Європу, де ми отримали квоту по експорту. І перспективи вже на цей рік? Так, да, на цей рік. І експорт десь розпочнеться, мабуть, що в травні-червні. Це 20 тисяч тонн, що є добрим знаком для українського тваринництва і особливо птахівництва. А що стосується свинини, то тут є деякі проблеми, оскільки, знову-таки,
монопольний покупець, він ставить свої претензії до постачальника, і за ці пару місяців у нас поставки свини не зменшилися. Знову ж таки, що стосується не експорту, а імпорту, якщо порівнювати з минулим роком, то у нас імпорт знову таки, ми його не зменшили, він в нас зріс. Ну, Тазаро минулого тижня зазначив, що на 30% Україна збільшила імпорт свинини. Так, чим це зумовлено, власне? Ну, це знову таки ця свинина, м'ясо птиці, які імпортуються, вони йдуть на переробку. Для переробника ця продукція, ця сировина менша по вартості, тому він її більше хоче купляє. Це, ну, але якість яка цієї сировини, яку ми купуємо? Знову ж таки, це впливає на якість готової продукції, яку ми отримаємо, тому що із охолодженого свіжого м'яса завжди буде більш якісна продукція. А із замороженого – це переморозка, це його перевиробництво, і якісні показники падають. Але це дозволяє виробнику тримати більш низьку ціну на кінцеву продукцію. Це стосується, там, скажімо, напівфабрикатів, це стосується ковбас, варених, там, сосисок, сарделек, але більш низької якості. Продукцію високої якості у нас закладається свіжа, охолоджена. Згідно статистики, українці протягом цього року зможуть спожити м'яса по 55,3 кілограма на душу населення. От, згідно статистики. Ну, ці показники будуть трохи вищими, ніж у цьому році. Десь там, в цьому році прогнозні показники, десь не в цьому році, вибачаюсь, в 2012 році, показники десь на рівні 52 кілограм. Але в структурі у нас знову-таки превалює м'ясо птиці, як найбільш дешеве м'ясо. Далі йде свинина, і далі йде яловичина, і інші види продукції. Але треба звернути увагу на те, що в останні пару років у нас з'являються як і в молочному, так і в м'ясному виробництві. Виробники, особливо це невеликі фермерські господарства, звертають більш увагу на мале тваринництво, це вівці, це кози, і більш починає в Україні з'являтися така, скажімо, не альтернатива, а розширюється асортимент м'ясо-молочної продукції. Але поки що це надзвичайно малими темпами, і хотілося б, щоб це було більше, щоб наш споживач міг вибрати на полицях, на ринку те, що він бажає, те, що він вважає для себе кращим і таке інше. А чи можна говорити про якийсь певний баланс, от показники, які мають бути стосовно експорту і імпорту? Ну, треба сказати, що в найближчій перспективі ми без імпорту не зможемо працювати, оскільки у нас не вистачає сировини. Скажімо, щоб вийти на показники десь 25-27 кілограмів м'яса свинини на душу населення, це поголів'я має складати десь близько 17-20 мільйонів голів. Поки що по свинині у нас поголів'я по минулому році складало середньорічне десь 7,5 мільйона. Тобто наше завдання – нарощувати власне виробництво, що є стимулом для інвестицій. От згідно урядової програми, на яку підтримку на цей рік можуть розраховувати аграрії, зокрема виробники м'яса та молока? Озвучувалась така цифра в 650 мільйонів. Але знову ж таки, основу цих 65 мільйонів складає те, що отримується із фондів за здане на переробку молоко. Одна із, скажімо так, пропозицій в урядовій програмі – створювати всі умови, що стосуються імпортзаміщення продукції. От, що, як це буде відчуватися у аграрному секторі? Ну, знову ж таки, це у нас спрямовується, у нас за минулий рік датувалося племінне скотарство. Це закупівля племінного скота для молочного виробництва. Знову ж таки, створюються умови для розширення крупного товарного виробництва, яке
скажімо, з меншим поголів'ям, ми зможемо отримувати більші надої, що стосується молока, і отримувати більший приріст, що стосується, скажімо, свинини. А поки що по яловичині у нас дуже важке питання, у нас це поголів'я м'ясної худоби великої рогатої досить мале, і воно потребує значних інвестицій. Це, мабуть, буде другим-третім кроком все ж таки в Україні, а поки що в структурі споживання у нас буде превалювати м'ясо птиці, далі свинина і потім яловичина. Тобто структура, вона якби не зміниться, і все ж таки більше, що стосується свіжого м'яса, не переробленого, ми споживаємо вітчизняне м'ясо. У нас на прилавках, ну, значно, дуже мало імпортного м'яса. Це завозять його деякі крупні торгові мережі, а так воно на прилавках майже немає. А от але та продукція, яка але ось ця продукція за рахунок імпортної сировини. Все ж таки, я ще кажу той приклад, що я наводила по свинині. У нас не вистачає власного поголів'я, щоб досить наситити ринок власною сировиною. І не тільки сировиною, а вже якби готовою продукцією. Що потрібно? Яка державна підтримка для того, щоб все-таки ринок запрацював? Ну, щоб ринок запрацював, ця підтримка має збільшитися в рази. Це має бути, скажімо, на 650 мільйонів, а скажімо, там в мільярди гривень. А зараз заявив, що вітчизняна молочна галузь здатна замінити свою продукцію імпорт. Мова йшла на початку програми про те, що Україна все ж таки поки що не може відмовитися від імпорту. От за рахунок чого? Що стосується молочної галузі? По молочній галузі ми імпортуємо зараз не так багато. У нас імпортується в основному сири. Але за останні 2 роки ми відзначаємо значне зростання імпорту продукції з Білорусі, що, сказали, негативно впливає на вітчизняний ринок. Ті компанії, які експортують цю продукцію в Україну, її позиціонують як продукцію надзвичайно високої якості. І враховуючи те, що покупцями продукції у нас цієї являється населення не з досить високими статками, і населення немолодого віку, яке звикло до тої продукції, що виробляється за гостами, і для них слово «гост» – це як манна небесна. Хоча до цієї продукції також виникають іноді питання, що і підтверджується тим, що наша ветеринарна служба затримувала партію продукції з Білорусі за показниками ветеринарної неякості. Дехто з експертів сьогодні вважає навіть, що білоруське молоко може витіснити українське. Так, це може бути, якщо у нас собівартість виробництва нашого молока і закупівельна ціна на молоко буде зростати і надалі. Поки що наша середня закупівельна ціна в зимовий період іноді сягала 4,70 гривень за літр, що надто високий показник. Якщо порівнювати його з європейськими показниками, то там це десь на рівні 0,3 цента, тобто десь порядка 3 гривень за літр. В Білорусі залишається високою підтримка тваринництва з боку держави, і тому собівартість виробництва і ціна цієї продукції, вона трохи нижча, ніж українська. А які прогнози взагалі щодо українського молока на цей рік, щодо ціни? На цей рік збільшення ціни виробники не прогнозують, оскільки все-таки вони орієнтуються на міжнародний ринок, щоб не допустити все-таки більшої імпортної продукції на український ринок. Але за рахунок чого тоді вони будуть виживати самі? За рахунок збільшення виробництва і збільшення продуктивності свого поголів'я. Скажімо, плюсом минулого року є те, що у нас вперше, мабуть, що за останні роки збільшено виробництво молока крупнотоварними виробниками. І на цей рік, дивлячись на пару місяців цього року, ми бачимо також позитивну статистику. Тобто ми очікуємо те, що інвестиції в цей сектор йдуть, і там використовується досить високопродуктивне поголів'я, що дозволяє меншим поголів'ям отримувати більш високі надої. І в подальшому це вплине на зниження собівартості і так би, буде бар'єром для того, щоб в Україну йшла імпортна продукція.
Хоча без імпортної продукції взагалі ринок наш не залишиться, оскільки має бути вибір. Але, як і у всіх країнах, є якась частка, десь близько 50-10%, це присутня різноманітна імпортна продукція. Споживач має право, нічого страшного немає, споживач має право вибору. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що в студії була Ольга Мозгова, експерт аграрного ринку. Ми говорили про український ринок молока та м'яса. Залишайтесь на парламентському. Побачимось. До побачення.